У День захисників та захисниць України в Кривому Розі стартували спортивні ігри серед ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їхніх родин. Розпочали змагання з плавання. У перший день змагань понад 70 учасників долали дистанції 50 та 100 метрів вільним стилем. Міські спортивні ігри «Veterans Family Games» стартували за підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Місто Кривий Ріг є зразковим містом, що стосується питань підтримки, допомоги ветеранів і ветеранського спорту. І саме сьогодні, не випадково, на честь свят захисника і захисниці України, на честь покров Святої Богородиці, розпочати змагання серед ветеранів війни, учасників бойових дій, членів родин ветеранів, Veterans Family Games. Ці ігри будуть щорічними, саме в цей день стартувати, і тривати вони будуть на протязі півтора місяця, кожні вихідні. Будуть змагання з різних видів спорту. На чолі команди криворізьких нескорених – Валерій Катькін. Наша команда на сьогодні складає вже 30 чоловік спортсменів. Я вважаю, що вона буде ще більше після цих змагань. Ну, на жаль, приблизно треть команди зі зброєю в руках. Зараз вони воюють на сході України і на півдні. На превелику жаль. Вони дуже хотіли, вони подавали заявки, ну, але це війна. Так, як і «Інвіктус», у нас буде йти категоризація. Тобто у нас будуть три категорії – А, Б і С. Настрій супер, ну але ж тривоги, вони нас збивають, так сказати, наш настрій. Ну ми не переможні, ми всі не скорені. Мета участі у спортивних іграх тут у кожного своя. Підтримати чоловіка і батька, які зараз воюють під Харковом, та виміряти власні сили на доріжці наважилась Жанна. Дуже хвилююся за них та думаю, як можна покращити їх стан. Тому я дуже хочу сказати велике дякую цій організації за те, що вона дає можливість людям, які не можуть приймати участь у підтримці цих людей, якось таким чином підтримати, тому що це теж велика підтримка. Вони дивляться на нас і думають про те, що вони не самотні. І вони можуть на нас розраховувати. Я вважаю, що це дуже гарна можливість проявити себе, як теж маленький захисник наших захисників. Підтримати побратимів і самостійно випробувати спортивну терапію вирішив Ігор. Чоловік нині боронить країну на Криворізькому напрямку. Я ще пішов в 2014 році добровольцем, год відслужив, потім все вже прийшов на... Прийшов додому, думав, що для мене все вже, війна закінчилась, я вже своє. Ну, потім, коли почалась повномасштабна війна, то в той же день пішов в воєнкомат, на другий день вже був на 17-й танковій бригаді, і потім вже менше суток, і ми поїхали на Бахмут. Перше поранення отримав село Богородичі Донецької області, там в лісі на нас засідка була, з автоматів нас розстрелювали. Потім попав вже в лікарню, два місяці полікувався, потім... Поїхали вже воювати на Херсонський напрямок, і як почався наступ, теж там зайшли в село вже, там село вже вроді пройшли, зачислили все добре, і потім просто артилерія прилетіла, типа, і осколкове теж друге отримав, там і внутрішні органи, і нога, ну і все, і попав в лікарню, то, в принципі, довго лікувався, зараз тільки став на шлях реабілітації. На практиці для успішного та швидкого відновлення українських героїв спорт – найкраща реабілітація. В цьому переконалися учасники змагань. Тільки почав недавно тренуватись, ходити, скажімо так, без палички, що це якраз друг, однокласник позвав, каже, є такі тренування, можна тренуватись, можна все, то буду перший раз приймати. Радий, що є такі тренування, де можна себе показати. П'ятдесяти метрів мені з голови хватило. Проплив, в принципі, посередньому. Перше місце не візьму, ну десь буду всередині таблиці. Так, враження дуже добре, водичка тепленька. Все вроді добре. Переможців та призерів першого дня ветеранських змагань нагородили медалями, дипломами та цінними подарунками. 17 учасників, що посіли перші місця, отримали сертифікати на 5 тисяч гривень. Глущик Іван.
Зайняв друге місце в категорії Б. Це ветерани, поранені, маючи поранені. Я приймав участь також в іграх нескорних. І це дуже добра реабілітація і не тільки для учасників, а й їх сім'ї. Тут прийшла моя сім'я мене підтримати. Мені було дуже добре і приємно. Крім того, захисники України та члени їхніх родин стали учасниками соціального проєкту «Я ветеран». За цим проєктом в об'єктах бізнесу надаються знижки на різноманітні послуги в магазинах, знижки суб'єкти вибирають самі. Тобто це може бути 5% знижки, може бути 42%. Дуже багато побутових послуг, це такі як перукарські, автомайстерні, ательє з пошиття військової амуніції з ремонту. Ну, різноманітність вражає просто. Наші суб'єкти такі вони чудні, хочуть віддячити нашим захисникам хоч би ось так. Отримають картки в муніципальному центрі «Віза» учасники, безпосередньо учасники бойових дій, захисники України. І особи з інвалідністю внаслідок війни також мають право сім'ї загиблих наших захисників і захисниць України. Вони приходять, заповнюють заяву, ми їм видаємо ось таку картку. Кривий Ріг задає стандарт підтримки ветеранів. Ми першими в Україні відкрили центр реабілітації наших ветеранів, це було ще в 2015 році. Зараз відкрили центр адміністративної підтримки наших ветеранів «Я ветеран» на базі нашого ЦНАПу міського. Реалізується програма лояльності, тобто надання додаткових знижок для наших ветеранів. Сьогодні навіть наші ветерани мали можливість отримати ці картки. Дуже важливою складовою є підтримка психологічна, соціальна. І зараз ми розпочали дуже серйозну, потужну програму по підтримці ветеранського спорту. Для міської влади, для Ради оборони Кривого Рогу під керівництвом Олександра Вілкова підтримка наших ветеранів та їх родин є одним із найважливіших завдань на сьогодні. І ми маємо розуміти, що зараз ми живемо в новій реальності. Десятки тисяч наших ветеранів, вони повернуться після нашої перемоги. І ми вже створюємо дуже потужну інфраструктуру. Спортивні ігри Veterans Family Games «Кривий Ріг 2023» проходитимуть до 11 листопада. Реєстрація учасників триватиме до 7 листопада. Юлія Вітряк, Олег Каплій, постфактум.